Очільник Дніпра пообіцяв збільшити фінансування метрополітену вже із наступного року. Взагалі, цього року підземка отримала від влади на 30 мільйонів більше коштів, ніж у минулому році. При цьому ремонт 4 вагонів, що його планують закінчити до зими, обходиться місту у 2,5 мільйони. Зарплатню працівникам теж піднімуть, проте коли це станеться, міський голова не зазначив. І також планують вирішити проблему із пасажиропотоком. При потенційній пропускній здатності у 150 тисяч людей за добу метро користується тільки 27 тисяч. Саме через це транспортна система залишається геть збитковою. Я считаю, что совершенно неправильно, когда удобный и комфортный метрополитен, на котором можно с жилмассивов добраться до станции вокзальной за 12 минут, у нас является недозагруженным, потому что сверху частные перевозчики расхватывают пассажиров.